Вітаю, мої любі слухачі! Сподіваюся, ви всі в безпеці. Запрошую вас на прослуховування української народної казки «Жінка, що мала крила». Жив на світі бідний чоловік із своїм сином Петриком. Спливали тижні за тижнями, роки за роками. Петрик підріс, навчився полювати. Якось він вийшов на одну галявину, а там росла шовкова трава. Він не хотів травичку столочити, а ліг з краю під корчем і почав дрімати. Раптом чує фах-фах-фах. То прилетіли 3 дівчини. Такі гарні, аж рота роззявив. Вони скинули крила, поклали їх у шовкову траву і взялися за руки, аби танцювати. Коли натанцювалися, знову почепили собі крила і полетіли геть. Петрикові уже не дрімалося. Подався додому. Другого дня прийшов на галявину і ліг на те ж місце, де учора. Дівчата прилетіли і затанцювали, аж листя шелестіло. Потім фах-фах-фах і зникли десь за горами, за лісами. Петрикові найбільше сподобалася найменша повітруля. Він пішов додому і не їсть, не спить, а все думає про ту дівчину. «Чого ти, Петрику, сумний?» – спитав його батько. І хлопець зізнався. «Біда, тату, я полюбив дівчину». «Чого біда? Добре, буде в нас весілля». «Ні, тату, не буде, бо дівчина з крилами». І Петрик розповів, як то все було. Батько подумав трохи і відповідає. «Встань раненько, візьми лопату і викопай яму коло того місця, де ті повітрулі залишають крила. Потім залізь у яму, накрийся там галузками і чекай. Коли найменша скине крила і піде танцювати, ти хапни їх і сховай. Старші сестри полетять собі, тоді поговориш зі своєю дівчиною». Добре, втішився парубок. Устав рано-раненько, узяв лопату і пішов на галявину шовковою травою. Там викопав яму і сховався в ній. Раптом фах-фах-фах прилетіли чарівні дівчата. Скинули крила і пішли в танець. Крила наймолодшої впали майже перед носом парубка. Він хапнув їх і стягнув у яму. Накрився галузками і не дихає навіть. А дівчата знову натанцювалися, скільки душа бажала. Потім старші причепили крила і полетіли геть. А найменша шукає свої і не може знайти. Сіла та й заплакала. «Хто забрав мої крила? Де я тепер дінуся?» Петро виліз із ями і каже. «Не плач, файна дівчино, твої крила в мене. Та я тобі їх не віддам, бо полетиш геть. А я люблю тебе і хочу, аби ти була моєю дружиною». Що мала робити бідна дівчина? Вона відповіла. «Буду, легіню, твоєю дружиною, але віддай крила». «Ні, крил не віддам». Петро повів її додому, сховав крила в скриню. Скоро справили весілля. Коли гості з усього села відтанцювали і відгойкали, молоде подружжя зажило щасливо. Минув якийсь час, і в родині народився хлопчик. А одного разу сусіди їх покликали до себе на весілля. Жінка танцювала так гарно, що все село збіглося дивитися. Її спитали, де це ти так навчилася красно танцювати? Мене моя мама навчила. А якби мій чоловік віддав мені хоч на хвильку крила, то я б ще краще танцювала. Попросіть його, хай дасть. Петра обступили з усіх боків і почали просити.
дай, чоловіче, крила, хай жінка потанцює, доки ще молода. Не тримай задурно крила в скрині, бо вони спліснівають. Вони там не варті печеної цибулі, нащо їх ховаєш? Так просили всі, що Петро не витримав. Побіг додому і приніс жінці крила. Вона їх почепила і станцювала один танець. Петро дивився, наче зачарований. Його жінка була як принцеса. Але коли закінчився танець, схопила свого сина і фах-фах полетіла. «Го-го, диви яка!» – здивувалися люди, а у Петра сльози з очей. Я знав, що таке буде. Бач, послухався дурних і пішов додому, як півтора нещастя. Дома більше не було ані жінки, ані дитини. Петро узяв на плече рушницю і пішов у світ. Ішов полями, лісами, 3 торбини хліба з'їв і 5 пар постолів порвав. Не зупинявся ані на хвильку. А раз вийшов на широке поле. Дивиться, 3 парубки так чубляться, що аж дрантя з них летить. «Гоу!» – сказав Петро. «Що ви не поділили? Чого бійку затіяли?» Хлопці розчепилися. Найстарший відповів: «Розсуди нас, чоловіче добрий. Помер наш батько і залишив після себе тайстру, чоботи, кресаню-невидимку. Кому все це має належати?» Я кажу: «Мені, бо я є найстарший». «Ні, мені. Тато мене найдужче любив». Брати взялися знову до бійки. «Гов!» – гукнув Петро. «Тримайте руки при собі. Я вам, дурням, зроблю справедливий суд». Брати притихли, дивляться на нього, чекають його слова. «Дивіться, я зараз вистрелю і маєте принести мені кулю. Хто скоріше принесе, тому дам і тайстру, і чоботи, і кресаню-невидимку». «Хай буде», – аж підскочили брати. Петро взяв рушницю із плеча і випалив. Брати зірвалися з місця, побігли за кулею, як 3 лошаки. Петро засміявся. Не знають, дурні, що рушниця набита лише порохом і шротом. Будуть шукати оту кулю, доки рак свисне. І сам узяв чоботи, надів собі на голову кресаню-невидимку, взяв тайстру та й пішов далі. А що не крок ступить у тих чоботях, то на цілий день ходьби. Відміряв так велику дорогу і скоро дійшов до своєї жінки. Дивиться, між яблунями хата, а на травичці грається хлопчик. То був його син. Петро зняв кресаню-невидимку і спитав у хлопця: «Михайлику, а чи мама вдома?» «Сидить у хаті з тіткою». «Піди і скажи, що тато прийшов». Михайлик до хати: «Мамо, є вже тато». «Сюди людина не дійде і птах не долетить». «Ні, мамо, справді тато зі мною говорили». Тоді мати сказала: «Якщо прийшов тато, хай нарве мені яблук з тої яблуні, з якої яблука ніколи не падають». Михайлик вибіг і переказав, що говорила мати. Петро підійшов до яблуні, з якої яблука ніколи ще не падали, і потримав тайстру під галузками. Яблука западали до неї, ніби хтось тряс деревом. Петро наклав синові повну пазуху плодів і мовив: «Неси мамі». Хлопчик відніс яблука. «Бач, тато нарвали. Хай іде до хати», – втішалася мати. Михайлик радо вискочив на двір та за якусь хвильку вернувся сумний. «Ну, де твій тато?» – спитала мама. «Нема». Хлопчик заплакав. «Він тобі приснився». Петро скинув кресаню-невидимку. «Ні, не приснився, жінко». Вона дуже зраділа, вернулися додому і знову стали жити
у злагоді і любові.